лідери дитячого самоврядування. Ми радо вас вітаємо! Третій форум розпочинаємо! На третьому форумі лідерів присутні почесні гості. Завідувач інформаційно-аналітичним методичним центром департаменту Гусак Оксана Вікторівна. Координаційної ради лідер Ліги Курс, методист інформаційно-аналітичного методичного центру департаменту Зубова Інна Олександрівна. Команда лідерів дитячо-громадської організації «Республіка Мрія» Запорізького навчально-виховного комплексу номер 19. Команда лідерів учнівського самоврядування «Козацька рада» Запорізького навчально-виховного комплексу «Запорізька Січ». Директори позашкільних навчальних закладів міста. Слово для привітання надається Гусак Оксані Вікторівні. За дорученням керівництва Департаменту освіти та науки, молоді та спорту Запорізької міської ради привітати всіх делегатів, лідерів учнівського самоврядування та колег-освітян з цим святом. Вже стало доброю традицією на осінніх канікулах збиратися у колі друзів для того, щоб творче спілкуватися та навчатися, повишати свій особистісний рівень та вміння ініціювати соціальні проекти та лідирувати у цих позиціях. Тому сьогодні ми вже третє збираємося в цьому затишному залі міського палацу дитячої та юнацької творчості на третьому міському форумі лідерів учнівського самоврядування, який цього року пройде під гаслом «Успішні діти, успішна країна». Я вітаю вас всіх, бажаю вам сьогодні продуктивної роботи, нових друзів та позитивних вражень. Для переклички на сцену запрошуються президенти дитячого самоврядування. Швець Юрій, Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району. Методист Комиса Ірина Вікторівна. Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району до роботи на третьому міському форумі лідерів готова. Дунаєва Анастасія, комунальський районний центр молоді та школярів. Директор Пастик Михайло Володимирович. Товариші президенти міської лідер Ліги Курс. Команда дитячого самоврядування покоління НЕКС комунальського районного центру молоді та школярів готова до роботи на третьому міському форумі лідерів. Наш девіз – лідер – це девіз і звичайно оптиміст. За собою всіх веде. Вперед упевнено йде. Президент Донаєва Насусі. Ігор Максим, Центр естетичного виховання Хортицького району. Директор Лукашенко Ірина Михайлівна. Лідер курс. Команда молодіжне творче самоврядування Центру естетичного виховання Хортицького району до роботи на третьому міському форумі лідерів готова. Наш дивіз. Самоврядування – це гра, який перемагає кожен. Президент Снігур Максим. Овенець Карина, член Ради. Запорізький міський палац дитячої та юнацької творчості. Директор Куця Микола Іванович. Центр творчості дітей 19-го Жовтневого району. До роботи.
наш звездный огонь, живущий в душе, творит, чудеса и ведет нас к мечте. Заступник президента Романовской Катерины. Пожалуйста, успешной работы. Шпак Наталія, Центр дозвілля дітей та юнацтва Орджонікідзевського району. Директор Мамаш Віталій Володимирович. Дитячої та юнацької творчості Оленівського району. Директор Любич Олена Анатоліївна. Станція юних техніків. Директор Запотоцька Галина Георгіївна. Творчості учнівської молоді «Політ», директор Янкіна Ольга Олександрівна. Шипенко Ангеліна, Запорізький навчально-виховний комплекс 19, директор Тандура Ганна Олександрівна. Навчально-виховний комплекс «Запорізька Січ», директор Ганжа Лариса Олександрівна. Загальноосвітна школа номер 77. Директор
Холодова Тетяна Євгенівна. До нашого кола друзів приєдналися лідери із загальноосвітніх навчальних закладів. Приємно сьогодні на згадку про нашу співдружність вручити почесні пам'ятні медалі президентам для того, щоб вони розширювали дружнє коло міської лідер-ліги «Курс». Така пам'ятна медаль за результатами творчої, успішної роботи вручається президенту міської лідер-ліги «Курс» Степановій Анастасії. Напевне, здивувалися, що сьогодні, коли представляли рапорти, не була названа одна команда. Я хочу, щоб ми зараз поаплодували Запорізькій загальноосвітній школи номер 77, команді дитячого самоврядування «Добросвіт», президент Довжик Валерія. Всією командою лідерів дитячого самоврядування ми мали честь познайомитися буквально вчора. Тому я дякую, що вони приєдналися до нашого лідерського кола. Дякую всім. Дорогі друзі, ми з вами працювали протягом року надзвичайно потужно і яскраво. То, я думаю, слово для президента про звіт роботи за цей рік. Будь ласка, Анастасія. Любі друзі, цього року ми вітаю всіх президентів, а також лідерів на третьому форумі. Цей рік для кожного із нас дуже багато на яскраві справи, творчі досягнення, креативні проєкти. Ми об'єднали свої серця навколо острівка дитячого самоврядування, створеного на території міського дитячого ботанічного саду. Також ми зміцнили нашу дружбу, спілкуючись під час зустрічей на колі друзів, поглибили знання історії своїх центрів на проєкті «Запорізький вектор творчості». Також ми дискутували на засіданнях дискусійного клубу щодо громадської позиції кожного із нас та навчалися, відвідуючи клуб лідерів. Ми всі – це одна дружна, яскрава, сильна команда лідерів. Кожен з нас – це зірка, а усі разом ми потужно зіграємо успіх та творчості. Коли ми йдемо пліч-опліч вперед, ми долаємо всі перешкоди та досягаємо нових висот. Адже ми взяли правильний курс на співдружність. Бажаю яскравого настрою, змістовного, цікавого спілкування на майстер-класах та активної громадської позиції кожному.